Вітаю, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, 28 лютого, у музичній школі номер 4 відбувся захоплюючий майстер-клас на тему «Стилістичні особливості виконання джазових творінь». Подія відбулася в рамках творчої платформи «Розвиток взаємозв'язків у культурній сфері на національному рівні». Та більш детально про це ми поговоримо з нашою гостею в наступні 15 хвилин. Знайомтесь в нашій студії Ярослава Ліхачова. Пані Ярослава, раді вітати вас. Доброго дня всім чи вечора. Давайте почнемо відразу з такого питання. Як взагалі виникла ідея проведення такого майстер-класу? Ну, ідея взагалі вона народжується, мабуть, з попиту. Все ж таки було дуже велике бажання спілкуватися, було дуже велике бажання не сидіти собі в ці наші такі складні часи. Хочеться сісти, закритися від всього, да, і якось вижити. Але стає цього недостатньо. Хочеться жити, і мені здається, це наше особливе завдання зараз – жити. Навіть не виживати, а жити. І саме цим я можу мінімальний якийсь свій клас внести. А коли ти починаєш спілкуватися, все-таки виходити, да, ділитися враженнями, думати, а чим ти можеш бути корисний, а на якому саме фронті ти можеш бути корисний і щось з себе випромінювати хоч трошки, ти знову себе відчуваєш людиною, ти знову себе почуваєш особистістю. Мені здається, взагалі в житті починають складатися якісь такі справжні рушійні моменти, що ти маєш бути корисний, ти маєш бути потрібний, і ти маєш бути огорнутий теплом близьких людей. І чим їх більше, в тому і в цьому має бути єднання. І тоді всі страшні події, вони, звичайно, є, вони зовсім по-іншому сприймаються. І мені здається, наше завдання – все-таки об'єднуватися і бути теплими, любити життя. Та жити, напевно, так? Жити, так. Да, саме жити і згуртовуватися. І, звичайно, я сама зараз живу в Вінниці, вже більше 20 років, але я з Криворіжжя. І я дуже рада, що в мене залишилося, і я в свій час познайомилася, ми були разом, ми разом зростали з Оленою Ковальською. Вона була трохи старша мене, я навчалася у Валентини Олександрівни, це був мій вчитель, і вона була її мамою. Ми на цьому зійшлися, разом навчалася в училищі нашому музичному, разом у нас були якісь творчі поїздки. І то ми багато років не бачились, але коли стала нагода зробити якісь сумісні проекти, так легко, наче ми вчора тільки розійшлися, бо є якісь спільні речі, і вони вічні, і вони поза часом. І ми в Вінниці мені дуже захотілося, що я можу, да? Я можу виступати на культурному фронті. Звичайно, дуже класно, що ми можемо своїм культурним фронтом зараз робити якісь благодійні концерти і збирати кошти, і бути корисними таким чином і на фронті безпосередньо, да? Але мені дуже подобається вислів Черчилля, зараз він дуже відомий і актуальний, коли в Другу світову війну йому принесли його радники кошторис на рік, де повністю все скоротилося і всі фінанси були підлаштовані під війну. Да. І він подивився, і там на культуру було написано 0%. Забралося на війну, бо важливіше. Він подивився на це і сказав, а за що ми тоді боремось? І то, звичайно, дуже актуально, і мені дуже захотілося на цій хвилі сказати, що Україна є, і вона є саме своєю культурою, своїми піснями, своєю творчістю, і це саме те, що підіймає дух, тримає його, і це дійсно таке вагоме слово, що ми є, маємо право і на це бути на світовому просторі. І мені навіть не хочеться сказати, ми нічим не гірші, тому що це вже йде якесь порівняння. Ми кращі. Ми є, не гірші, ні кращі. Ми є повністю вже самодостатньо.
Да? І ми можемо на рівні приймати участь в світових процесах, в світових трендах. Ну, звичайно, хочеться доєднуватись до цього. І наша культура, вона така, ну, ми багато чого не знали, звісно, через обставини. І мене дуже зацікавила ідея вусатого фанку. Кому цікаво, ну, виходив документальний фільм. Це музика наших 70-х років 20-го століття. Звичайно, вона більш концентрувалася на Західній Україні, але це і були і дніпропетровські групи, і київські, і харківські. Це була музика, яку ми не знаємо, вона сучасна, вона зараз дуже сучасна, вона фанкова, хіп-хопова, яка завгодно, і вона звучить... Ну, так, як зараз, можливо, щось там починається, є, і воно зараз сучасне в тренді. Ми, звичайно, не бачимо ті ритми на Євробаченні, на преміях Греммі. Ну, це дуже потужна музика, а в нас вона була давно і своя. І не треба було там прилаштовуватись і, ну, як кажуть, косити там під щось. Да? Вона в нас була давним-давно, а ми її не знаємо. А ще скільки ми багато не знаємо. І хотілося оце все виняти назовні, показати загалу. Хтось, звичайно, ну, от, люди віку моїх батьків, вони казали, о, це ж ми перенили в нашу юність, наше дитинство. Тобто тоді було більш розповсюджено. А ми в цьому от заново покопалися, заново відкрили. Ну, звичайно, трохи інше сприйняття цього йде. Все-таки сучасні тембри, сучасні більш ритми, да? Можливо, навіть інша вимова в фонетиці. І от саме Володимир Пех, який працює на Криворіжжі, я думаю, він у вас тут відомий музикант, бо і нас відомий, вони відгукнулися, у нас там був такий спільний проєкт, і, звичайно, Олена Ковальська, яка у вас тут робить грандіозні речі, я знаю, бо мені тільки поспілкувавшись з нею день-два, в неї не замовкав ні на секунду телефон, вона завжди в якихось планах, в якихось проєктах, в якихось діях, і, ну, дуже багато справ робиться. І мені так приємно, що от Кривий Ріг, він завжди попереду, він завжди дуже активний саме своїми людьми. І, звичайно, вона сказала, що дуже класна ідея, і ми маємо це зробити в Кривому Розі. І зараз запрошені, ну, я з Вінниці, і ще запрошені музиканти-митці з Харкова. І ми в цьому єднанні, ну, хотіли створити щось іще нове і поєднати сучасні світові музичні тренди з нашою українською піснею. Чудово. Пані Ярославо, як ця подія сприяє джазовій культурі? Ну, тому що ми прищеплюємо, ми показуємо, що це не окремі якісь напрямки, а це дуже органічно поєднується. І саме, чому саме джаз? Да? Тому що, ну, багато ж є сучасних стилів, не обов'язково джазові. Бо джаз, на мій погляд, то є, ну, от квінтесенція волі, свободи, самовираження і при цьому самобутності. Я не знаю більш демократичного мистецтва, ніж джаз. Там збираються люди, котрі ніколи одне одного не бачили, можливо, чули. Вони сідають на сейшн, да, кожен за своїм інструментом, і одразу грають музику, яка створюється тут, в моменті. І це завжди в повазі одне до одного і з захопленням, а що може сказати хтось інший. А оскільки музика – це інтернаціональний язик, який не потребує знання якоїсь мови, да, що часто є певним кордоном якимсь, люди вільно себе виражають. Ну, я ж кажу, я не знаю, де ще можуть бути ще так органічні ці процеси. Так, повернемось до теми нашої програми, поговоримо про майстер-клас. І які враження та відгуки ви отримували від учасників після його завершення? Це серія майстер-класів, і зараз ще о 16:00, здається, буде майстер-клас ще один вже на базі музичного училища, фахового коледжу музичного. А зранку на базі 4-ї школи провела майстер-клас Ірина Алтухова, Харків, вона піаністка. І я за допомогою, знову ж таки, інструменталістів Владислава Алтихова з Харкова, вони працюють в Державній академії харківській мистецтв, і Володимир Пех на ударних.
Ну, це дуже класно, коли все одно у кожного викладача є свої якісь надбання або у кожного виконавця. Але ти завжди хочеш почути, а хто щось знайшов новеньке, підійти під якимось іншим кутом до того чи іншого вокального прийому. Знову ж таки, вважається, що джаз – то дуже складна музика, до якої треба дуже багато готуватися. І оскільки вона не так відома, як от народні пісні, вже, звичайно, менше співають вдома, не так, як у мене в дитинстві, ніякі гості не приходили без того, щоб всією родиною співали. Да? Зараз це менше, але все одно це ще пам'ятається. І наша українська пісня, звичайно, вона більш органічна для нас. А коли джаз, вже не так ми гарно це розуміємо, а якщо людина щось не розуміє, звичайно, вона його трохи остерігається, боїться, так, і не знає, як діти. Да? І мета цього майстер-класу було познайомити, зробити це доступним, показати, що нічого складного немає. І знову ж таки, наша українська мелодика дуже добре лягає на джазові ритми. І звичайно, були якісь певні професійні моменти, але давно вже, мені здається, пішов той час, коли на майстер-класах хтось виступає, а всі дивляться. Хочеться взяти участь. І, звичайно, то був тренінг, де ми одразу все випробовували, одразу співали, були ноти, дуже класно, тобто, що технічна. Тобто взаємодія з аудиторією була відразу? Технічна база дозволяє зараз в четвертій школі зробити так, щоб всі бачили одразу на екрані, запустити трек, і ми працювали. Одразу виконуючи твори, одразу виконуючи всі там ритмічні якісь вправи. Всі, здається, вийшли задоволені і казали, як добре, що у нас вийшло таке спілкування, бо знову ж воно надихає на щось нове, на пізнання, знову відкриваються якісь внутрішні нові можливості, нові цікавості в собі, да? Тому що і час, і що вже казати, обставини ні. Я ще хотіла сказати, що все ж таки вік, чим ти старший стаєш, тим тобі вже трошки тяжкувато буває на щось нове відгукнутися. Оце в мене вже є, мені достатньо. А тут, я ще щось можу, можна ще і те, і те, і те. І воно якось так доступно, і ти починаєш жити заново і довше. Це прекрасно. Пані Ярославо, на жаль, час нашої програми він обмежений, залишається його не так багато, але хочеться ще говорити і говорити. Тому вже підсумовуючи нашу розмову, дуже цікаво дізнатися, які плани на майбутнє пов'язані з цим проєктом? Таких конкретних вже якихось планів согласованих, звичайно, ще немає, але дуже хочеться, мені здається, такий тур був би цікавий по всій Україні, тому що коли збираються музиканти, зараз дуже тяжко їх зібрати, да? Але Влад Алтухов, Володимир Пех, Олег Смірнов, басіст, грає. І щоб такі музиканти поїздили по музичних школах на різних містах, і діти мали змогу з ними поспівати свої пісні, це дуже круто. Якби в мене така можливість була в моєму дитинстві, навіть юності, та й зараз, коли я можу з ними поспівати, то неймовірно надихає. А якщо я ж кажу, якщо ми можемо ще якось зібрати гроші для наших захисників, то взагалі класно, круто і корисно. Чудово. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. І, звичайно, побажати, щоб з таким захватом, яким ви сьогодні розповідали про цей проєкт, проходили всі ваші майстер-класи та концерти. Дуже вам дякую. Дякую вам. А вам хочу нагадати, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про майстер-клас на тему стилістичної особливості виконання джазових творів. У гостях у нас була Ярослава Ліхачова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.